Ще одного загиблого атовця увіковічнили в меморіалі. Йдеться про 32-річного звенигородця Максима Фролова. Пам'ятну дошку бійцю відкрили у його рідній школі-інтернаті у присутності побратимів та рідних хлопця. Додам, на фронт мобілізований Максим Фролов пішов 2015-го, служив у 54-й окремій механізованій бригаді. Загинув у жовтні 16-го року на опорному пункті поблизу Дебальцевого. У Максима залишилися діти, дружина та батьки.